Co ja nie będę szał. Tak. Скажите, видно мій екран? Поки що ні. Ага, давайте так, я знаю, що не видно. Так, видно. Ага, добре. Ой, так, що ж це забрати якось. Добре, всім привіт ще раз. Мене звати Михайло Степаняк. От. І сьогодні тема моєї презентації буде ASP.NET Core 1.0. От, останнім часом він на слуху як би всіх. І давайте розберемося, що це таке. Звідки воно прийшло, от, і як його можна використовувати, нові технології. І подивимося, на якій він зараз стадії знаходиться. От. Перед тим, як почати говорити, трохи хотілося б трошки так зверху підсумувати про Microsoft, взагалі про його діяльність, от, тобто яким він був раніше, яким він є зараз. Тобто, і про його технології, які він провайдив девелоперам для розробки програмного забезпечення. Пам'ятаючи початок 2000-х років, Microsoft взагалі старався от все робити сам і дуже сепаретно від всіх інших вендорів продуктів програмного забезпечення. Він зробив .NET Framework, на якому він базував всі свої напрямки, як веб-розробку та інші напрямки. От. І все в нього було закрито, тобто він вважав, що в нього Microsoft має свою коронну операційну систему Windows, яка була встановлена на більшості комп'ютерах, і він вважав, він може диктувати умови, програми провайдити юзерам, котрі будуть його юзати, і все хотів робити самостійно. Тобто незалежно від інших там Java, там Ruby, Python і інших мов програмного забезпечення. І все в нього було закрито, були свої тіми, котрі власне тим і займалися. От. І, але на сьогоднішній день все трохи змінилося, і Microsoft якби відкриває дуже багато своїх продуктів і намагається перенести свої тулзи на інші платформи, там Linux, macOS. От, і відкриває дуже багато своїх робить багато open source проєктів, дозволяючи контриб'ютати девелоперам різні фічі, закривати ішуси і так далі. От, зокрема, зараз от більше 30 open source проєктів нараховується в Microsoft. Було навіть створена такий собі .NET Foundation Community, де значить, можна зареєструватися так і контриб'ютати там, робити певні правки. От. Кому цікаво, можете спробувати, так? От. Взагалі з open source, ну і якщо говорити про Immigration на інші платформи. От Microsoft, зокрема, недавно випустив SQL Server під Linux. Звісно, що він ще там на якійсь там стадії розробки. Офіційно він буде релізнутий у 2017 році. От, і також так, і Microsoft почав також в'юзати активно Node.js зараз останнім часом. Потім ми з вами подивимося, як воно інтегрується у Visual Studio, як можна його використовувати. І також вчора на Eclipse конференції було такий agreement заключений, так, де працівники девелопери Microsoft будуть разом щось розробляти для Eclipse, для Java технологій. Зокрема, це якби більше спрямовано на Azure Toolkit for Eclipse або Visual або Java Development під Azure. От. І найбільше такі от проекти, котрі є для доступні для open source, це такі відомі Roslyn, котрий недавно появився. ASP.NET Core, про який ми зараз будемо розмовляти, SignalR,
Овін та інші. Весь перелік проєктів можна побачити в них тут на сайті Avnet Foundation Community і спробувати зареєструватися. Якщо маєте бажання, можна щось навіть і контриб'ютати. З яких мінусів open source я б хотів відмітити? Так це те, що, наприклад, раніше немає open source про проекти, їхні сорси, вони, як правило, дистриб'ютані по GitHub репозиторіям. І відповідно немає такої цілісності, як ми колись мали MSDN, так? І в MSDN ми могли читати всю інформацію, яка була нам потрібна в одному місці, ієрархічно структуризована. А зараз, виходить, треба стрибати по різних GitHub репозиторіях, щоб там прочитати ту чи іншу якусь інфу, дізнатися. І також ця вся інфа не завжди є up-to-date. І приходиться ж там по блогам читати, вичитувати. Тобто немає централізованого такого сорсу інформації, як раніше був MSDN. От. Також, що ще з мінусів open source можна сказати напрямку, це те, що дуже часто Microsoft не завжди думає про своїх контриб'юторів. Він починає розвивати якусь технологію, робить на неї акцент, вона доходить до якоїсь версії, і контриб'ютори починають закривати там якісь ішуси, якісь фічі, от. А потім Microsoft може міняти, випускає іншу технологію і получає навіть, ну, тобто не дуже радиться своїми контриб'юторами, девелоперами, котрі раніше контриб'ютували якусь аудейтів вже технологію. І це якби не є окей завжди. І взаємодія з Microsoft з контриб'юторами могла би бути краще. Хотілося б якихось більше мітингів, тобто узгоджень, чого немає. В Java середовищі, Eclipse Foundation, це набагато краще все взаємодія налагоджена. Отже, підсумовуючи це так про Microsoft, яким він був раніше, яким він зараз став. Отже, Microsoft переходить, якби хоче свої технології пересунути на інші платформи. Так, це на Linux, macOS, і відкривав досить багато продуктів для розробки. Напевно, скоро ще Windows відкриє, що лишилося. Ну, жартую. Так, повертаємося до вебу. Взагалі, веб почав розроблятися ще в 96-му році з Скоттом Ханселманом. Ну, тоді там були також різні версії бета, і це команда розробників спочатку був написаний на Java, називався, по-моєму, XASP чи XAS просто. О, чому X? Тому що XML. І тоді щось було модно в ті часи такі приставки давати, так як iPhone, він з інтернетом працює, кнопка I. От, і в 2002 році релізиться ASP.NET, де ми повинні були писати на Visual Basic скрипту, ці дескриптори такі не дуже гарні. По ходу розвитку в 2008 вже виходить такий фреймворк MVC лайтовий для середовища ASP.NET. В той час напрямку ASP.NET рулили веб-форми. От, MVC тільки появився, ще був досить сирим. Це концептуальне розділення логіки на Model View Controller, який вам всім відомий. У 2010 році з'являються веб-пейджес, це мається на увазі view-інжайни, такі як Razor, які значно допомагають розбандювати дані на в'юшках. В 12-му році Web API та SignalR. Взагалі, яка ідея була Web API? По ідеї Web API і MVC, Web API контролери і MVC контролери це майже те саме, в принципі. Але єдине з ними різниця була те, що Web API не юзав System Web, просто ремен System Web, котрий є зав'язаний, котрий знаходиться в .NET фреймворку. Тобто Web API не був прив'язаний до .NET фреймворка. Це була от головна ідея створення Web API. Так, і в 2014 році вже появляється vNext. Це такий проєкт, котрий дозволяє девелоперам створювати веб-застосунки, не прив'язуючись до операційної системи. От. Потім цей ASP vNext було перейменовано в ASP.NET 5,
І в кінцевому випадку цей ASP.NET 5 зараз перейменований в ASP.NET Core 1.0. Тому якщо ви побачите ASP vNext, ASP.NET 5, ASP Core 1.0, це все одне і те ж саме. Потім з назвами ми ще з вами там звернемо на окремий слайд, поговоримо, щоб не було плутанини. Бо насправді, коли починаєш читати, дуже сильно заплутуєшся, але потім починаєш розуміти. Окей, що було раніше, як взагалі веб-компоненти були між собою зв'язані, як вони працювали, проілюстровано на даному слайді. Був у нас якийсь EIS, EIS Internet Information Server, який також працював, базуючись на .NET Framework. .NET Framework, як вже я говорив, мав свій простір Man System Web, на якому була зав'язана вся побудова ASP.NET веб-проєктів. EIS мав свої HTTP-модулі, так само як ASP.NET також мав свої HTTP-модулі, ну та й має до сих пір HTTP-хендлери і був свій request pipeline. Caching session state. І є три напрямки розробки. Це WebForms, які зараз вже вмирають, напевно, а ми вже вмерли. MVC і Web API. От. Це класична побудова веб-проєктів від Microsoft, якою вона була, ну і є, в принципі, зараз. І Microsoft зараз починає нову концепцію, так? Це ASP Core 1.0. Або ASP vNext, ASP.NET 5, називайте як вам зручно. От. Як ви бачите, тут немає System Web, прив'язки до System Web, до .NET Framework. Тобто, десь Framework і розробка ASP.NET аплікацій, вони розвиваються якби паралельно, так? Але ASP.NET зав'язаний був через System Web на .NET Framework. І вони, команда розробників веб-напрямку в Microsoft, хотіла від'єднатися від .NET Framework, таким чином розвиватися самостійно і не бути одночасно прив'язаним до .NET Framework і операційної системи Windows. Що їм і вдалося, в принципі, зробити. На сьогоднішній день, на даному малюнку, ви бачите, що є певна операційна система, це може бути Linux, це може бути macOS, це може бути Windows, звичайно. От. Хостити можна аплікацію чи то на EEZY, чи то на Kestrel, чи на інших веб-серверах. Ну, насправді їх перелік поки що є трохи лімітований. Там буквально 4 чи 5 їх пропонують, те, що треба тестити, відповідно, невідомо, наскільки воно класно працює. Взагалі, ASP.NET Core 1.0 ще розробляється, от, потім глянемо з вами на плани, коли він взагалі очікується бути ready to market цього року, десь в серпні, ну, десь в третій декаді 2016 року. Поки що він ще розробляється і можна тільки пробувати дивитися на нього. Але використовувати його в промислових цілях, поки що Microsoft не радить. Так, і значить, він також представляється зі своїм .NET CLR, .NET Core CLR. Так? Це розуміється, що там вміщується своя Core, свій CLR, і буде також .NET Framework, який буде трохи урізаний. Потім ми з вами подивимося, як він виглядає. От. І тут у нас є middleware. Щось дуже подібне до Овін або до реалізації Овіна через Катану. Тобто в нас тут немає мод цього пайплайну, який ми мали раніше в ASP.NET аплікаціях. Тут немає Global SACS такого. Тут немає модулів, немає HTTP-хендлерів. От, раніше, щоб тобі написати там HTTP-модуль, ти повинен був наслідуватись від клас HTTP, інтерфейса HTTP-модуль, оверайднути process request, зареєструвати його в веб-конфізі, тоді ти міг підключити. Middleware же ж пропонує більш простіший варіант, це коли ти створюєш, ну, це як реалізація
Овіна. Потім також подивимося на проєкт, як воно виглядає в коді. Там буде стартап-клас, в якому буде все конфігуритись, і ти можеш там через екстеншн методи писати якийсь додатковий функціонал, або можеш просто сам щось своє кастомне підключати. І воно буде виконуватись на етапі старту аплікації чи обробки твого реквесту респонсу. Окей, йдемо вище. Web API, MVC, Web Pages. Насправді Web API і MVC, вони зараз об'єднані в єдину. Через ту причину, яку я вже казав раніше, що MVC, п'яте, останнє, котре є, воно, значить, має зав'язку на System Web, так? От, а Web API немає. Оскільки зараз ми в MVC 6 позбулися зав'язки з System Web, Microsoft вирішила об'єднати Web API контролери і MVC контролери в єдину. От. І Web Pages це, значить, удосконалили трохи Vue Engine. От. Ну, додали, Razor залишився, додали певні фічі, можна також буде писати можна буде писати забув слово. Ладно, потім сідаю. Ну, от, так виглядає зараз архітектура. До речі, коли ти створюєш проєкт, чи то VNext, чи то Snet5, так, то в тебе в ньому це не обов'язково MVC проєкт, це не обов'язково чи WebForm проєкт. Ти можеш вибирати, що це буде. Але зараз тільки є єдиний фреймворк зроблений, пропонуємо фреймворк, це MVC тільки. Ти можеш його конструктор складати. Фреймворк обирати будь-який. Ну, поки що це один MVC тільки є. Окей, давайте з неймінгом. В січні цього року на Speed.net Community стендапі, який проводиться Хансельманом і Реймондом, був прізвище, ну там три чувака, може найбільше, раджу до нього, до речі, джойнитись, було анонсовано про перейменування багатьох лінійок продуктів від компанії Microsoft. От. Зокрема, ASP.NET 5 став Core 1.0, MVC 6 став Core 1.0, MVC Core 1.0, Core 5 став Core 1.0, тобто, і також те саме з Entity Framework. Все стало Core. Коли ти заходиш на офіційний сайт їхніх, ASP.NET 5, там чомусь не перейменовано. Вони пояснили це тим, що коли Core буде ready to market, вони перейменують на .NET Core всюди, у всіх місцях. Оскільки він ще не є ready to market, то вони вирішили, ну, не перейменовувати ще ASP.NET 5. Тому якщо десь гуглите якусь інформацію, то можете гуглити по ASP.NET 5 і VNext. То майже те саме, то те саме. Отже, зараз можна розробляти веб-проекти в двох напрямках. Перше, це використовуючи останній ASP.NET 4.6 фреймворк, або юзати нові core технології. От, як видно на малюнку, от чому між ним різниця, також говорить сама за себе. Компайлер, платформа, все та сама, Roslyn, Sharp. До речі, core не підтримує поки що Visual Basic. Не підтримує Signalara, це все в розробці. Окей. Отже, розглянемо ASP.NET 4.6. Останній фреймворк, як ви знаєте, це є фреймворк 4.6.1, який працює разом з Roslyn, і на основі, базуючись на ньому, можна створювати .NET аплікації, чи то веб-форми, чи то MVC 5, також на платформі MVC 5, так? І воно якби все працює, Anti-Framework 6, от, все класно, так? Паралельно з тим зараз розвивається Core напрямок. От, там є свої Core library, от. Там не буде юзеджу
4 і 6. Хоча, до речі, ти коли розробляєш, створюєш проєкт на проєкт Core, так, то ти можеш інтегрувати туди два лайбері, або .NET Framework 4.6, або Core. І ти потім вже собі вибираєш, під який фреймворк ти будеш компілювати свою веб-аплікацію. Anti-Framework 7, він і Core також, чи Microsoft хвалиться, що це такий собі от лайтовий буде лайтова розробка веб-аплікацій, і тим клауд оптимізовано, і також юзайте Anti-Framework 7 клауд оптимізований. Такий класний. До речі, недавно дізнався, що навіть не підтримує Database First. Поки що. Сьомий фреймворк. Акцент зроблений все на Code First. Так цікаво. Окей. А от тут можна було розказати. Я ж не переключився на цей слайд раніше треба було. Це, в принципі, пунктирною лінією виділено цей стек технологій, про який ми зараз з вами розпілкуємося, про ASP.NET Core 1.0. Також разом з тим Microsoft придбав Xamarin тепер, тому і появиться більш дешевша можливість розробляти під різні платформи свої аплікації. Це є пайплайн в ASP.NET Core 1.0. Він дуже подібний, як вже я раніше згадував, тут немає такого пайплайну, ні модулів, ні, які ми мали раніше в класичному аспнеті, так? Ми тут все реєструємо самі. Аутентифікацію додаємо MVC. До речі, static files, вони статичні файли по дефолту не є доступні для юзера. Вам потрібно викликати extension метод application, просто в пайплайні, коли аплікація стартує, для того, щоб юзер міг доступатися до статичних ресурсів. Якщо цього не зробити, він просто не викличе, не поверне сервер йому статичних файлів. От. Це все реєструється на стартапі. Тоді які є package менеджери? Є добрий старий NuGet package manager, server side, який ми успішно юзаємо. 15-й студії він також був оновлений. І будемо продовжувати його далі юзати для встановлення сервер-сайт бібліотек. Також є Bower, це є клієнт-сайт, Package Manager, котрий активно юзається іншими навіть девелоперами на інших технологіях. Через Bower-сайт, як правило, встановлюється клієнт-сайт аплікації. І є також NPM, це є Package Manager від Node.js. Тепер Visual Studio має інтегрований Node.js сервер, і через нього, юзаючи його Package Manager, ми можемо запускати таски для того, щоб підключати модулі Node.js. Це насправді круто. Окей. Ага. Тобто в нас тепер. Раніше, коли ми створювали проєкт, у нас була папочка references, так, куди підтягувалися всі референси, чи то з Гаку, чи то з якогось іншого сториджа. От. Тепер всі референси вони будуть підтягуватись через NuGet. Тобто всі будуть працювати з однаковими з однаковими, версійностями і не буде ніяких конфліктів, легше буде мержити файли. Ага. Так, я думаю, це трохи задалеко. Давайте все-таки зараз перейдемо до Visual Studio і подивимося, як воно виглядає, бо говорити можна довго, треба б щось хотілося попробувати. Зразу скажу, що воно ще трохи глючить. І так нормально глючить. Так, я запускаю Visual Studio. Там вроде DNVM, DNX, DNU становится depreciated.
До речі, ці всі от, вони встановлюються при інсталі Visual Studio 15 у тебе. Я Але. понимаю, они сейчас переходят на другой Core на CLI, набор, по-моєму, да. Другой? Ага, може бути. Но это буквально на днях объявили, что Ну как они. на днях, уже тут неделю или две там. Ну, учитывая рабочие дни, давай говорить на днях. Смысл в том, что да, они Ну да, решили говори. вместе с этим переходом перейти на другие тулы для работы из консоли. Ну, будут Да. их потихоньку развивать, а эти уйдут в небытие вместе с ASP.NET 5 названием. Добре, я, напевно, створю новий проєкт. Ну, окей, тобто, щоб почати працювати з Visual, давайте так, з Core 1.0, так, вам потрібно інсталювати його. І всі його плюшки також інсталюються. Потрібно мати Visual Studio не нижче 2015 версії. Community Edition буде добре його також вам. І, в принципі, все. Можемо розробляти. Подожди, а зачем его ставить со студией? Можно вместе со студией код использовать. Ну, я тобі скажу, я пробував Visual Studio Code, і я не дуже хепі розробляти мені програмні продукти, якщо ще говорити про промислове значення. Там, ну, фактично, це бідний Notepad плюс-плюс, котрий має всього-навсього connection до GitHub. Ну, собственно, так и есть. Это редактор. Это не IDE, но для веба, а ASP.NET это веб. Це вроде бы достаточно. Ну, якщо ти такий сміливий, то класно. Ну а что, все равно в этом ASP.NET пока много ничего нету. Да, я знаю. Окей, давайте. New Project, так, вибираємо ASP.NET Web Application. Тут у нас з'являється шаблон Tiplitio ASP.NET 5. Давайте виберемо Empty. Подивимося з нуля, що там є. Ну, насправді студія вилітає досить часто. Чому не вилітає? Оскільки всі зміни зразу при сейві файла, чи в тому, як ти тайпаєш, вони там як бекхендляться розгляном, так? І щось ти помиляєшся в якихось буквах, воно починає думати. Деколи думає досить довго. І це трошки не завжди окей. Студія взагалі ніколи не була швидкою, скажімо так. Це був потужний інструмент, але він не був швидким, таким, як є, наприклад, Кліп з Android Studio. Навіть Райдер пробував на днях, тож релізнувся в січні на NDC конференції в Лондоні, то він набагато швидший. Причому там чуваки з JetBrains не юзають Rostlin для компіляції, а стандартний компілятор Шарпа. Пояснюється тим, що юзати Шарпера нам не треба для аналайзера, типу у вас Rostlin. Окей, це так, думки А у них згодом. там не свой аналізатор? Ніх свой. Їх там типа питали, що окей, а чого ви не юзаєте в цьому райдері, типа компілятора? Вони кажуть, він же ж компілятор Rostlin вам дозволяє там діагностувати код, шукати там референси і т.д. і т.п. Вони вважають, що їхній Sharper крутіший і робить це значно краще. Ну, просто у них тоже как бы свои наработки, они, наверное, не хотят там Ну, це сказать, правильно. окей, мы сейчас будем на рослине, а потом Microsoft что-нибудь придумает, и у них все это развалится. Там, Макс, там. Окей, вертаємося до нашої аплікації. Отже, ми створили аплікацію Welcome to ASP.NET 5. З назвами, я сподіваюся, всіх все окей, та всі знають, що .NET 5 це Core, та 6 MVC це Core 1. Взагалі, в Microsoft починає все до одного слова приєднуватись. От зараз буде все Core, так? Також вони юзають слово One, OneDrive, OneBox, OneNote, Windows One Zero. Ну, така практика якась в них. Лінієчка Должен пішла. остаться только один. Да. Конан. Добре, ми, значить, створили, хто працював з Vinext, цьому тут все знайоме, нічого нового фактично, так? Як бачите, в нас project файла немає. Взагалі, у нас був solution файл, так? Котрий вміщував в собі метадату про проект, який ви маєте. І були project файли, де були MS-Build директиви, як там прописувалися референси, і певні різні там налаштування, під яким там білдати проекти чи інший, під які.
Так, що ми маємо тепер? Отже, ми маємо web application, так, і це маємо папочку www.root. Папочка www.root це є все, що є доступне для юзера. Все, чого немає в папочці www.root, для юзера не буде доступним взагалі. От. Референси. Тут зараз два в нас фреймворка підключено. От, Core і стандартний. Так, тепер project file. Також нас пустий, тут можна щось додати, едитити, наприклад, там. Ну, зразу, там, наприклад, Max. Ну, можна пробувати. Compilation outputs це означає, що ми в стартап-класі шукаємо метод main. Звернувся main, централізована точка входу в нашу ASP.NET аплікацію. Так, є якісь dependency, котрі стандартно поставляються. Це підтримка платформи EES і сервера Kestrel. Взагалі Microsoft дуже рекомендує юзати Kestrel, якщо ви хочете розгортати вашу ASP.NET аплікацію не на Windows. Окей. Також є певні реалізовані команди відповідно до того, які ми виберемо run під EES Express чи під Web, вибирати ту чи іншу сервер. Фреймворки, які ми будемо використовувати, що ексклудити при білджені і при пабліші, які ігнорувати файли. Що я би хотів звернути увагу? Тут немає. В Core 1.0 немає, значить, цього бандлінга, немає мініфікації. Це все треба робити самому. Це якби пояснюється як плюсом, ну так і мінусом. Для того, щоб це почати робити, нам потрібно встановити. Давайте так, спочатку встановимо якісь. Я хочу показати, як можна зараз, от якщо ми пишемо якісь JS-файли, та, якісь CSS-файли, як можна їх закинути в www.root. Ясно, що можна от, відкрити це open file in folder, та, і тут можна щось додати, наприклад, окей, права кнопка, new folder, і ти там пишеш тест. І студія автоматично має це підтягнути. Там вона підтягнула, це просто папка була згорнута і не було видно. Далі, так, от, ну, напевно, ви знали, якщо ні, це то, що Connect Visual Studio 15 і твоїм локальним сториджем є прямий і додавання якихось нових файлів, чи воно зразу автоматично показується в тебе в Solution Explorer, що є досить зручно. От. Те саме видаляння, там update і так далі. Так. Треба буде маркити project file. Так. Окей, давайте дивимося. Package Manager, так, я раніше говорив. Є Bower, є NuGet, так. Давайте візьмемо Bower для встановлення якихось фреймворків. Наприклад, ми щось розробляємо, так, і нам, напевно, треба буде jQuery. Давайте поставимо jQuery. Installing jQuery йде. Тут створюється папочка Bower Components, в яку закидається jQuery. Давайте також ще Bootstrap собі додамо. От. Встановлюється. Так, що нам ще треба буде, я думаю. Скажи, пожалуйста, а сейчас IntelliSense в package JSON уже поддерживается или Да, поддерживается. ну, не Например, отвалится или все еще отваливался? ну, отваливается. Окей. Font awesome, наприклад, так. Якийсь там ставиться. Інсталлінг. Треба трошки почитати, ну, почекати, тобто, коли воно інсталюється, не хочу паралельно запускати інший інстал, щоб не крешинулося, бо насправді студія вилітає просто. І це дуже класно. Плюс на презентації. Окей, complete, і давайте якісь там ще. Окей, от ми додали собі декілька фреймворків, так, там CSS-них, JavaScript-ових,
І нам тепер потрібно мати, скажімо, мініфікованими їх мати в руті, та, ну, і не тільки мініфіковане. Як ми будемо їх додавати? Будемо додавати їх через додаток Gloop від Node.js. Коротко нагадаю вам, що таке Node.js. Так всі, напевно, знаєте. Це є розроблений. Це є JavaScript-ова. Через JavaScript ми можемо описати певну логіку, котра базується, а потім перетворюється через C-Sharp, через C-шку, C++, перетворюється в нативний код для операційної системи, на які ми юзаємо. Взагалі Node.js, в більшості використовуємо сервак його як, і до сервака ми доліплюємо різні модулі. Поєднуючи ті всі модулі разом, ми можемо на цьому серваку створювати якусь веб-аплікацію. В даному випадку ми юзаємо Node.js тільки для того, щоб заюзати його NPM, Node Package Manager, щоб запустити певні таски. А таску ми заюзаємо Gloop для того, щоб він зробив нам мініфікованими ці файли. Нікого не заплутав? Значит, Но такого рода он галп правильно произносится. сори, я заменил английский. Я думаю, глуп. Ну ладно. Так. Так, для того, щоб це зробити, потрібно додати. Макс, точно галп? Бо я знаю, що глуп. Я Точно, так точно. думаю. Галп? Да, мы можем проголосовать зараз Та на ні, самом ні, месте и вырежете. Здесь нет демократии. Давай, это грант, так простись. Хорошо, ты тут на галп. Добре. Ти тут набираєш, от так підтягується. Ну, також він, ти от коли набираєш, так, ти можеш вказати версійність, та 3.9.1, наприклад, та потім там треба галп, та? Ти вже сам перевчився навіть. І ти потім Сейчас мы вбираєш. тебя научим плохому. Хорошо, давай. Я колись дивився, як Nugget Nugget обзивали, потім довго переучився. Так, треба галп. Конкат це для того, щоб Ctrl-K де працює. Ага. Отже, галп контакт мені потрібен для того, щоб з'єднувати єдино JavaScript файли чи то CSS файли. Так? Добре, я тут збоку щось кодив, та, в принципі, маю скопіпасти для того, щоб було швидше, але в принципі ви бачите, що при наборі і ці модулі вони підтягуються. Нажимаєш Save і в Dependency тут відбувається ресторінг і в NPM папочку закидаються наші модулі, які ми додали. От, вони ресторяться. Вроді би все не так, ну, не знаю. Розгорнулись, так? Тепер також нам треба додати gloop.config. New item. Називається gloop.file. Sorry. Гулп. И галп. Так, його перейменовувати не потрібно. От. Тут ми будемо з вами зараз підключати свої модулі, які я раніше додав. Ми будемо запускати таски. Так? Окей. Наші компоненти описуються таким чином. Так? Тепер нам потрібно з вами описати шлях, куди ми будемо це все закидувати. Перше у нас буде webroot. Сюди. Цю папку можна перейменувати, оскільки я знаю, що там. Зараз вказуємо source, звідки ми будемо брати наші сорси для мініфікації, наприклад. Так, це от папочка. Я боюся, не встигну. Окей. Тут ми беремо Bootstrap, CSS, так, font awesome береться звідси, ну, зрозуміло, так. І тут. Також я встановлюю
я встановлюю, куди ми будемо це перекидати. А ми беремо файлики звідси, так, і модифікуємо їх в папочку vroot в наступні destination. Тепер нам потрібно для глапа написати таски. Тут можна тут продовжувати писати, так, я вже їх раніше описав, вони виглядають наступним чином. Це є таск для модифікації JS файла. Ми беремо от source, наприклад, два наших JS-них файлика, так, з'єднуємо їх разом і закидуємо їх в такий destination. У нас в папочці vroot зробиться папочка JS, в папочці JS Minification Site, і JS-ний файл буде там. Також я зробив копію JS, це для того, щоб, ну, девелоперам не завжди треба працювати з мініфікованою версією, нам потрібно деколи дебагати код, так, developer tools, тому закидуємо немініфіковані файли. Те саме з CSS і фонтами. Щоб не запускати кожен таск окремо, їх можна об'єднати в єдино і запустити всіх разом. Отже, ми це зробили, так, написали цей конфіг, тепер нам потрібно це запустити. Запустити це можна task runner. Для того його треба показати. Він в мене вже відкритий є, але я task runner explorer, котрий автоматично має підтягнути наші таски. Ой, а чого я нічого не підтягнув? Там рефрешнути треба. Мав би автоматично? Є, круто. Добре, можна кожен окремо. Давайте мініфікований запустимо, котрий мав би тут все змініфікувати нам, так? Є. От, і тут ми маємо змініфікований наш CSS. Це саме з JS. Окей. Це от альтернатива байдінгу. Бандлінгу, сорі. От. Так, що в мене наступне там було? Що в мене наступне? Давайте стартап клас, напевно, подивимося. Або давайте я повернусь до презентації. Так, бо я, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, що я маю вам розказувати далі. Окей, ага. Зразу скажу вам, що dependency inversion of control йде по дефолту в core аплікаціях відразу. Тобто ти можеш його оверайднути, а можеш використовувати існуючий. Давайте спробуємо зараз зробити це. Це не забере в нас багато часу. Так? Створимо якийсь там зараз. Створимо якісь сервіси, так, для того, щоб попробувати, як вони будуть працювати. Назвемо папочку services. Add. Так, я би інтерфейс хотів додати, ну ладно. Ага. Він у нас має два методи, create customer, delete customer, так, і додамо клас, його, власне, реалізацію. Сервіс, котрий у нас відбувається від... Так, і якби тепер це все діло треба зарезолвувати в стартап-класі. А воно все реалізовується через extension методи. Є в нас service collections. От. Services. Add singleton. О, давай. IntelliSense трошки singleton. Так, і тут нам потрібно вказати тип, який ми будемо резолвувати. Це є i service. Так от можна заюзати існуючий MVC контейнер для того, щоб де ми тільки зустрічаємо iCustomer Service, у нас представлялася реалізація Customer Service.
Як вже я казав, MVC в нас немає тут. У нас тут немає ні MVC, ні WebForm. Їх також треба додати. Так. Add MVC. Ctrl-S. Так, у нас от ресторінг іде. Отак от, набираючи код, ми з вами додаємо пакеджі. Ctrl-S. От, тепер ми додали MVC. Тут, ну, можна собі побавити, спробувати, через все реалізовується через extension методи, що ми можемо там додати, і треба з тим пробувати вже більш глибше працювати, там, налаштовувати core, там, різні опції і так далі. Також, до речі, dependency, цей AOC контейнер також реалізовується, можна писати в Razor зразу. Вони там покращили трохи синтаксис, але насправді толку з того синтаксису, якщо ми всі там вже юзаємо Angular, Knockout чи там React.js, тому їхній синтаксис, ну, можна використовувати, але ясно, що вже всі привикли до більш крутіших джаваскриптових фреймворків, екстеншенів. Так. MVC, Model View Controller, логіка та сама. Тобто, нічого нового тут, так? От. Тут в configure, так, методі, тут реалізовується наш middleware, де тут якби ми рестарт аплікації, там налаштовуємо там UC контейнер, додаємо MVC, там, так. От, а тут ми вже своє middleware описуємо. Коли ми зараз з вами запустимо, то у нас виводиться просто Hello World, так? Якщо нічого не впаде. Так, ми тут вийшли з боку. Все добре, так. Ага, для того, як я вже вам казав, нам потрібно заюзати ще, наприклад, самі такі базові application. Це також все пишеться через application, наприклад, use static mem, static files. Чого я його не бачу тут? Use static files. Ctrl-S. Окей, і інсталюємо. Всі референси тут, що ми відкриємо, одні з них ставляться для різних фреймворків. І може таке навіть бути, що, наприклад, SP Anti Framework 7, та, він здається, DNX 4.5.1, в нього реалізації немає під цей фреймворк. Відповідно, тут буде в нас ерора, що ти не можеш його тут використовувати. От. Це треба спробувати. Наприклад, якщо давайте тут напишемо services, так, add. Entity framework під Dotnet 4.5 немає і не буде. Ну, самого я маю на увазі. Та, ну я про те й казав. Так, треба не забувати, якщо ти хочеш, щоб тебе проект компілювався під два фреймворки, треба писати код compatible під два фреймворки. Так. Чекаю, не хочу так зразу взяти. Окей. Візьмемо, давайте цю реалізацію. Так, інсталю розгортається в пакеджі, так. Ну, от, схавав тут. Добре. Так, також я пам'ятаю, був здається new, наприклад, datetime, там був якийсь прикол, так? Ну, datetime. Чи щось. Пам'ятаю, був якийсь метод, коли ти пишеш, вибираєш щось з IntelliSense, тобі зразу Visual Studio підказує, що в одній з
що в одному з твого вибраного фреймворка в тебе цей метод може не підтримується. Я вже не пам'ятаю, який. Ну, менше з тим. Так, окей. Давайте глянемо, що у нас є в Project.json. Ага, ми вже тут дивилися. Пакеджі. Це, які ми затягнули. Lab file наші таски. Так. В dependency лежать наші проінстальовані бібліотечки, модулі, www.root'і. У нас будуть файли доступні тільки для юзера. В стартапі конфігуримо middleware і application start. Так, ну, повернемося до презентації. До презентації, так. Окей. Ага, core. Коли ми... Так, Shift 5. Ой, ні. Ми маємо з вами можливість вибирати key framework, наприклад, нам білдати аплікацію. Зараз. Тут в даному випадку в мене 1.0 виставлена версія, так? От. Але я, по-моєму, там ще вибирав, що можна під 4.6, якщо не помиляюся. Ну, менше з тим. Також можна вибирати сервер, на якому запускати. Що ми будемо? Application. Next solution. Окей, що таке .NET Core? .NET Core — це є свій Core CLR і свій Core FX. Core FX — це є урізаний .NET Framework файл, який має менший набір. Це дуже подібне до .NET Compact Framework, наприклад, який можна юзати в різних гаджетах. Це для того, щоб зробити його більш лайтовим, оптимізованим. А я перепрошую, може хтось там зам'ютатися? Дякую. А, окей, це все діло раниться DNX-ом. .NET Execution Environment, який нас також можна налаштовувати в Project.json файлами. І маниться на будь-яких платформах, ну, на будь-яких мається на увазі Linux, Mac OS чи то Windows. Ну, Мак сказав, що тут вже зараз юзаються інші команди, так? А не DNVM. Правильно, Макс? Ну, вони на них переходять, я не знаю, наскільки вони вже готові. Ага. Ну, бо я їх не пробував запускати на цьому, на Windows. На Linux операційну систему не пробував ще. Окей, тоді не буду на нього втрачати багато часу. От. Як можна поставляти наші, як можна розгортати наші аплікації, так? Це можна робити з допомогою Docker станції, так? Де ми маємо все необхідне для того, щоб наша веб-аплікація працювала, середовище, фреймворк. Так? Можна це робити на кьострі чи веб-сервісі, три також є open source, ти розгортаєшся досить швидкий сервер. Ну, я пробую, його працює швидко, але наскільки так, що промислово, то ще досвіду такого немає нікого, я думаю. І можна використовувати стандартний IIS. Окей, структура проєкту JSON ми вже з вами просто подивилися, просто підсумуємо, що там може бути. Це там певні конфігурації, можна писати як під debug, чи то під release. От, відповідно. Dependency, NuGet, source файли, shared ресурси, команди для DNX при розгортанні. Також змічує метадату. Так, демо щойно, в принципі, ми з вами подивилися. Окей. Ага. Що є зараз і що є, що буде в майбутньому. В принципі, шукаєте інформацію в неті, досить цікавий слайд, в якому можна зараз поговорити. Це є операційна система. Зараз ми будуємо аплікейшени, веб-аплікейшени тільки під Windows. Ну, стабільно вони там працюють, так? В майбутньому появиться можливість, використовуючи ASP.NET Core, розгортати їх на інших операційних системах. Runtime Loader. Раніше це все на Easy робилося, розгорталося зараз, і ми можемо розгортати це з допомогою DNX
.NET Execution Environment. Runtime. .NET CLR стандартний, і котрий був трохи спрощений під .NET Core CLR. Ну, ще можете зустріти .NET Core 5. Платформ, бібліотеки, стандартні .NET-овські набори, і які ми можемо референсити свій проєкт. Тепер є можливість референсити їх через NuGet Package Manager. Application Host, System Web, була тісна зав'язка, котра, відповідно, ASP.NET завжди йшов в ногу. ASP.NET обновлявся тоді, коли оновлявся .NET Framework. Тепер буде можливість оновлятися їм сепарейтно. І .NET Execution Environment в майбутньому. Так. Server is, тут є можливість Kestrel використовувати. Ага, також ще є можливість хостити аплікацію безпосередньо на самому драйвері HTTP Sys. Ну, мені то трошки взривало мозок, але я знав, що цей драйвер хендлить всі якби реквести по 80-му порту в ізі з ізом, так? От, і може кешувати, в принципі, результати, та й взагалі запускає весь флоу із архітектури, але з'являється, на ньому також можна хостити тепер свою аплікацію. ПП-фреймворки через... Ага, ну, ми тягнули з вами лайбрері, чи то з гаку, чи то з якогось локального сторі, чи то з нюгіту. Тепер, в принципі, весь акцент зміщується тільки на нюгіту, що дозволяє досить зручно їх розгортати. Тобто, ще такий момент я опустив. Коли ви підтягуєте NuGet Package, він не завантажується вам в проєкт файл, а завантажується в вашу юзерський фолдер на диску C, там Users, Mykhaylo Stepanyak, і там Visual Studio 2015. Це, і там от буде він. Зараз я, можливо, знайду. Там. Ви зрозуміли одним словом. Добре, йдемо далі. Бібліотеки. Також. Ага, це package manager. Тобто додалося у нас тепер NPM, Bower, NuGet. В принципі, що класно. Application, які ми раніше білили MS Build-ом, тепер білдуємо через Roslyn. Це є open source. Які імпрувменти такі от? Можна, підсумовуючи нашу презентацію, можна виділити це те, що ми юзаємо NuGet. Будь-що є пакеджем, всі лайбери є пакеджем. Сам ASP.NET Core є лайтовим, є Cloud Optimized. І всі фічі, котрі всі лайбери, коли до нього під'єднуються, також повинні бути таким. Він, якби, от недавно також команда розробників ASP.NET там хвалилася, що вони там за одну секунду там опрацювали там більше 15 мільйонів реквестів, що там на 2300% краще, ніж це робить ASP.NET 4.6. Що він настільки лайтовий, настільки класно все опрацьовує. От. Ну, треба пробувати, не знаю. Не вимагає .NET фреймворка інсталяції. Коли ми додаємо, ага, .NET Core взагалі, він поставляється також через NuGet Package і входить в ваш проєкт. І при розгортанні ваша веб-аплікація буде його просто юзати як ліпку. В результаті вам не потрібно мати громадну .NET фреймворка в ості, на якій хоститься ваша аплікація. Тобто він буде так, розплатформеним. Веб-форми. До речі, про веб-форми зараз взагалі не говориться. Невідомо, будуть вони, не будуть, не знають ніхто. Просто є зараз реалізація додати MVC, і на нього, в принципі, всі роблять акцент. Взагалі, Microsoft не говорить про свої вмерші продукти, він просто про них мовчить. Так само Silverlight невідомо що. То він раніше появився, як аналогія цього річ інтернет-аплікейшн розробки флешу, так? Потім
появився HTML5, і на підході був Web2 HTTP, друга версія, і Silverlight, бо тихенько розумієш, він нас доганяє їх, він починає, змістили акценти Silverlight на розробку фон аплікацій, теж там що таємне пішло, і по ідеї непонятно, що зараз Silverlight взагалі відбувається. Але ніхто не сказав, що йому вже канти, але він вроді би живе, не знаю як. Добре. Better Developer Experience. Тобто не потрібно компілювати, Roslyn при Ctrl-S і зразу все сам робить за нас. Dependency Injection є автоматично інтегрованим, коли ви тільки створюєте проєкт. Все є open source. І Owen підхід до побудови веб-проєкту, тобто можна своє middleware робити. Ну і деякі матеріали для того, щоб почати працювати з MVC Core, я вирішив з ними теж поділитися. Ну, взагалі більше не шукав ресурсів, якщо комусь треба, то можу скинути, поділитися. Або мені також скинуть, хто має експірінс в цьому. Також раджу джойнитись на SP.NET Community Stand-Up, сам завжди джойнусь, тобто там команда розробників веб-напрямку, яка працює ще з 96-го року, ну, звичайно, не всі, розповідають про цікаві фічі, котрі зміни, зокрема, сьогодні також повинен бути. Ну, в мене все. Якщо є в когось якісь запитання чи доповнення, давайте поговоримо. Дякую вам. Вопрос такой по вот этим вот переходу на GAP, Grunt и другие билдеры. Они сейчас, получается, интегрируются с Task Runner Explorer, который, так скажем, прямо плохо интегрируется с Visual Studio. Вот у меня вопрос, не знаешь ли что-нибудь там по этому поводу, будут ли они улучшать поддержку или отказываться от него? Потому что все эроры, которые происходят где-нибудь там в GAP или Grunt, там они просто текстовые, они, ну, для Visual Studio они бесполезны. То есть IDE-шка превращается, не знаю, можно ноутпадом юзать, использоваться с таким же успехом. А можешь сказать приклад? Ну, я просто ваш гал... Пример, у нас есть, допустим, когда мы билдим C-Sharp проект, мы получаем эроры в эрор-консольку. То есть они там где-то выкидываются, Visual Studio их понимает, и мы дабл-кликом попадаем куда надо, быстро исправляем. То есть это, ну, эффективно. Вот. А в случае с галпом и грантом мы билдим, да. и болт. Та, я знаю, є таке. Я також пробував щось там білдав, неправильно написав одну літеру в назві, і це, і шукаю вітра в полі, невідомо де помилка. Ну, тут треба бути просто уважним. Чи буде якась аналогія, ім'я не впевнений, оскільки вони зараз на Node.js зробили такий акцент і юзають їхні модулі для покращення життя нам, .NET девелоперам. Щось подібне, от щось подібне те, що ти кажеш, я бачив в райдері від JetBrains. Там такое, щось сталося, і досить важко інколи зрозуміти, що там, ну, шукати помилку. Чи буде якась їм аналогія чи заміна, ну, я не наважую сказати. Насправді, воно все зараз ще якби under construction, так? І Microsoft дуже швидко міняє свої напрямки. Можливо, щось і буде. Зараз я хотів би глянути просто на roadmap, та? Мікран ще шариться, та? От. І тут видно, що вони, коли реліз кандидат, так, Core 1.0 відбувся в новембрі 15-го року, так? Другий, ну, коли він буде, не знаю, обіцяють влітку цього року. Можливо, там будуть запропоновані якісь інші пакет-менеджери, які ти, можливо, тобі сподобаються, або буде можливість щось інше додавати. Вопрос с пакет-менеджерами не такой простой на самом деле, поскольку тут дело не только в самом пакет-менеджере, сколько в источнике пакетов. Ты можешь создать новый пакет-менеджер, но кто туда будет класть свои пакеты, понимаешь? Gulp используется и использовался в WebUI до ASP.NET Core. Поэтому здесь Microsoft пытается адаптировать уже существующее решение. Тот же NPM, его использование в ASP.NET Core, это всего лишь одно из немногих его применений. Потому что на самом деле люди, которые кодят для
Node.js использует его. Ну, для фронтенда он подходит меньше, поскольку исторически так сложилось, что в NPM больше бэкенд пакеты для бэкенда. Ну а там минификация, бандлинг, там линтеры какие-нибудь, которые тоже там. Минификация, бандлинг, это да, да, через NPM. Да. Ты через NPM все делать. Ну, поставить ноут и через NPM наставить все, что хочешь. Bower, Grunt, Gulp, любые тест-раннеры, которые тебе нужны. Ну, любые. Да, просто получается, Форт, что интеграция значит, может судя... быть любой, при условии, что он может быть черный. Так и тут. Ты можешь любой пакет поставить, при условии, что он будет в источнике пакетов. Да, просто я о том, что интеграции как бы со студией нет. А если взять большие проекты, там есть американские коллеги, там индусы, скажем прямо, то интродюсить какую-то новую технологию, которая там святая грааль там будущего, то ну, просто не получится, потому что они ну, не смогут там привычные ошибки получать в консольку и их исправлять. Ну, тут вопрос такой довольно сложный, потому что, во-первых, Грааля не существует. Во-вторых, индусские коллеги какой-то крайний. Так же фигово ладят с консолькой, как и с гуями. Ну, блин. Индусским коллегам не то, не то не поможет. Да, да, у меня как-то такое впечатление складывается. Если толковые индусские коллеги, то им, они разбираются в галпе лучше нас, а бестолковым не помогает это. Так что сложно ответить. Окей. Okay. Ще якісь питання чи може доповнення? Чи є теми, які треба було б обговорити? Чи думки в звук? Ну, в принципе, как я понимаю, webconfig файл полностью deprecated и его заменяют на project.json. Так. А, различные там user сеттинги, там конфигурации, ну, в принципе, вот как project.json сейчас может, ну, позволяет выполнять такие задачи, вот как, ну, основное там хранение сеттингов, да, каких-то именно таких стартап сеттингов. Знаешь... А он только сеттинги и хранит. По сути, он сериализуется потом, да и все. Да. То же самое, как и веб-конфиг был. Дивись, ти можеш створити просто собі JSON-файлик, так? Покласти його десь якусь папку, configuration папку, так? І там зразу його проініціалізувати, а потім його, зробити його десеріалізацію в об'єкт і таким чином маніпулювати ним в коді. Ну, вже, вже своїм кодом. Так, да, вони це пояснюють, що це дуже круто, що ти от маєш це. А, ну, тут, в общем... И юзать его middleware. Я понял. В общем, типа, веб-конфиг не работает, берите просто... сами создавайте да, себе вот это. А тебе никто не заважает створить XML-файл, где что-то покласти и доступаться. Угу. Не, ну, понятно. Ну, просто там, допустим, тот же connection string были функции, которые помогли его могли его инкриптить. Для того, чтобы ты мог задеплоить его спокойно и забыть. То есть этого сейчас уже по факту ничего не будет, и надо будет этому самому делать. Вот, скинул в чат, вот одна из вариантов конфигурации. А. Ну, там вроде бы, если ты компилируешь проект через .NET 4.5, то веб-конфиг все это прославляется. И в этом проекте там все есть, если створишь проект, там веб-конфиг есть файл. А. Да, но если ты там подключишь эти DX Core, то оно там начнет миксовать и путаться, что юзать во время билда. И в итоге тебе в какой-то момент придется перейти либо ну, backward назад на 4.5, либо на 4.5.1 уже DX Core-овый. Какое еще питание? И на рахунок того, что студия там глючить. Ходять слухи, що там конфлікти якісь з решарпером є. Решарпер з розглядом, вроді щось не дружить дуже добре. А я пробував, я також юзав решарпер. Ну, я пробував його включати-виключати. От, я розумію, ну, в мене просто бувало таке, от ти пишеш, та? Ти написав, який пакет ти хочеш підтягнути, але, ну, помилився в букві там чи ще щось, і от воно все зависло, у тебе висить, опа, студія там кидає ерор і закривається. Ну, потім ти відкриваєш, ну якось не дуже так класно. І було таке, от я навіть створюю new project, так? Нічого ще не додав, просто empty project. Правою кнопкою, баулер недоступний.
тебе є NuGet package, так, доступний, щоб там вставити сервер сайт package, так, і бавлер, якби для того, щоб ставити client сайт, так, у мене в контекстному меню не було його. Ну, я не знаю, як це пояснити. Я потім, ну, закрив, закрив, заново відкрив проект, ну, появився. Трошки все насправді спрацює ще нестабільно, ну. От, і цікавитись тим можна. Вже навіть книжка по ньому вийшла, так, по SPNet Core 1.0. Але щоб такого вже взяти його і інтегрувати якийсь промисловий кодінг, ну, я б ще не наважився, не знаю. Це моя, мій погляд. Ну, в принципі, саме тому, що немає релізної версії зараз, версії 1, да. Так. І Service Pack первого ще ні. Що ти маєш на увазі під сервіс паком? Ну, куди ж Microsoft без сервіс пак? Ага. Ну да. Ну, у мене ніби все тоді. Женя, ти, можливо, щось скажеш? Чи ми не маємо? Дякую тобі за сьогоднішню доповідь. У мене насправді ніяких технічних нема чого додати технічного. От. Дякую всім, що приєдналися сьогодні за таку живу дискусію. От. Всім гарного дня, всіх побачу через два тижні, всім па. Па-па, дякую всім. Дякую. Дякую. Гарного дня. Спасибо, пока.